як намалювати ракету. Малюємо вал, загострений з одного боку, а з іншого боку обрізаний. Малюємо три ноги або крила ракети і ілюмінатор. А тепер намалюємо вогонь, який виходить з двигуна ракети. Полум'я вогню, який виходить з двигуна ракети. Ось така ракета у нас вийшла. Тепер її гарно замалюємо. І наша ракета летить у космос. Малюйте свою ракету. Покажіть її нам. Приходьте до нас знову і ми будемо малювати разом.